Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Фашизм, нацизм і перемога над ним. Що стоїть за цими поняттями? Як Росія експлуатує перемогу у Другій світовій війні? Та що таке рашизм? Це будемо з'ясовувати з доктором історичних наук, професором кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету Миколою Олійником. Вітаю. Пане Микола, Росія затіяла загарбницьку війну в Україні, ганебну і брудну, це однозначно. Чи можна вважати, що у Росії є ознаки фашизму, і чому це стало можливим, оце вторгнення широкомасштабне? Ну, при всій несподіванці цього вторгнення, воно є, на мою думку, абсолютно закономірним і логічним. Я сподіваюся, вже нарешті завершенням більш ніж 300-річної війни Московії, Російської імперії, Радянського Союзу, Російської Федерації, одним словом, Мордору проти України. Ця орда, а саме Зулусу, Золотої Орди і постала Московська держава, споконвіку розглядала українські землі в різних їх іпостасях як непереборну перешкоду до своєї імперії. Тому що українці, не тому що вони чимось кращі, гірші, просто вони з середньовіччя були вплетені волею долі та історії в канву загальноєвропейського розвитку. При всіх недоліках тих держав, в яких були наші землі, і Велике князівство Литовське, Жемантійське, і Руське, зверніть увагу, і Речі Посполитої. Це були достатньо демократичні держави, де цінувалася воля, певні права. Суд мав силу до українського копного суду зверталися не тільки селяни, міщани, а й дуже часто шляхтичі. В Речі Посполитій суд взагалі важив дуже багато, не випадково ж ми пам'ятаємо з історії навіть шкільної, коли порушили споконвічні права Богдана Зіновія Хмельницького, то перше, до кого він звернувся за захистом своїх інтересів, був суд. Але, на жаль, і тоді судді були не бездоганними інколи. Тоді він звернувся до короля, а вже потім за пораду короля до шаблі. В Московії ж панували зовсім інші традиції. Це людина – це ніщо, звати її ніяк, а є тільки цар і більше ніхто. Потім імператор. Не громадяни, а підлеглі. Підлеглі, які там громадяни? Коли за Вестфальською системою міжнародних відносин, яка була встановлена на основі Вестфальського договору, яким завершилась страшна загальноєвропейська 30-літня війна 1618-48 років, на передній план виступили ідеї державного інтересу, тобто національного інтересу, державного суверенітету, і з'явилось поняття громадянин, хай ще не сміливе, але воно розвивалося, то в Московії для контрасту якраз насаджувалось дике кріпосне право в самих звіриних його проявах. Коли жінки-кріпачки цуценят годували. В Західній Європі в цей період від кріпосного права відмовлялися, тому що це неефективно. В Речі Посполитій воно теж було тяжке, але все рівно хоч якийсь стрим був. А тут ніякого стриму. З одного боку, ну, більш розвинутий Захід, чи то країни, які межували з західної частини України, з іншого боку, Московія. Фашизм, так, там устрої були такі, дуже відрізнялися, але фашизм з'явився пізніше.
набагато пізніше, то повторю запитання, чи є в тому нинішньому, нинішній Московії ознаки фашизму? Безперечно, є. Давайте згадаємо, звідки береться фашизм. Так, так. Нацизм, ну а тепер і рашизм. Угу. Фашизм – це є один з проявів крайнього обурення народу, який зазнав поразки несправедливій Першій світовій війні, або Великій війні, як тоді казали. Розчарування в правичих елітах і сподівання на якесь диво. От прийде якийсь месія, він скаже чарівне слово, і всім нам стане добре. І от як пропозиція простих рішень складних проблем з'явився в Італії Муссоліні, вчорашній, між іншим, соціаліст, який вловив оце невдоволення результатами війни, хоч Італія виступала на боці Антанти, але не отримала того, що сподівалася. Страшне знедолення люду, і от вам, проголосуйте за мене, і все буде прекрасно. А хто не хоче, ну то ми тебе вб'ємо. Все просто. Стабільність з допомогою сили була дуже швидко налагоджена. І Захід, як це не дивно, дуже швидко прийшов з інвестиціями в Італію. І до 35-го року життя там справді набагато краще стало. Та ж сама ситуація з Німеччиною. Страшне розчарування результатами Першої світової війни. Приниження. Публічне приниження роботою Паризької мирної конференції в 19-му році і умовами Версальського договору. І не так страшні були самі умови, хоч теж, як це було зроблено. Німеччину не запросили на конференцію. Її демонстративно всім показували, що ти ніхто. От ти воював, ти завдав збитків, і ми тебе покараємо. І на цьому фоні революція листопадова в Німеччині, 18-го ще року, потім далі, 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 і певні політичні сили почали розкручувати ідею приниження. Що це катастрофа для Німеччини. І для того, щоб ми встали з колін, як каже оцей Путлер, ми повинні всіх поставити на місце. А далі з'являється мандюпенька, нічим не примітна партійка. Німецька націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Точніше, націонал-соціалістична партія Німеччини. І фюрер, вчорашній капрал, але з якоюсь харизмою і вмінням запалювати людей. І на якомусь етапі певні кола поставили на нього, дали гроші, дали все. Бо з іншого боку інша небезпека. Стрімко наростала популярність комуністичної партії. І на виборах в 32-му році, а там кілька виборів було, комуністи і нацисти набирали приблизно співвимірну кількість голосів. І дилема стала перед Німеччиною. Або ми підтримуємо соціалістів, або ми підтримуємо нацистів. І ті, і другі обіцяли рай земний. Але нацисти, крім соціалізму, ще й обіцяли, що Німеччина понад усе. Що ми всіх покараємо тих, хто нас образив. Нацизм. От деколи говорять, ну, націоналізм є, ніби це більш позитивно. І нацизм більш негативно. В чому відмінність? Що це таке? Ну, тут знову ж трошки вдамося до витоків. В свій час, в 1913 році, Ульянов Ленін в роботі о національній гордості Великоросу писав, що в кожному націоналізмі пригнобленої нації ми повинні бачити дві сторони. Одна сторона – прагнення до ліквідації національного гноблення і побудови власної незалежної держави, таке ми повинні підтримувати. І реакційна сторона – прагнення самому душити інших. І от прагнення самому душити інших в націоналізмі пануючої нації, то є шовінізм.
Тобто великодержавний націоналізм, шовінізм. Що таке нацизм? Це націонал-соціалізм, тобто національний соціалізм. Це оцей шовінізм вкупі з соціалізмом. В результаті виходить дуже вибухонебезпечна суміш, яка готова заради якоїсь ідеї, її не цікавить вже якась там ефемерна справедливість. Ми повинні забезпечити інтереси нації. Однієї вибраної най. Богом вибраної. Так. В Німеччині це були німці. Там були арійці. Так. А всі не арійці, то не до людей, їх потрібно знищити. Слов'яни, не до люди, цигани, ну, роми. Там всі інші. Вони заважають людей. Нам жити. Угу. І під це підводиться вже матеріальна база. Військово-промисловий комплекс, могутня армія, віддані фюрера люди. При тому нагадаємо, що Гітлер абсолютно демократично прийшов до влади. Так. Він обіцяв людям рай, вони повірили. Трьома референдумами підтримали зміцнення його влади і аншлюс Австрії. В Австрії раду вітали. В 38-му році німці жили найкраще, ніж всі попередні роки. Під час відпустки вони могли поїхати в Ваканський круїз. Були дешеві спеціальні програми. Там були елементи того соціалізму, про який вони казали. Але були і інтереси захищені великого бізнесу. А що найбільше дає прибуток, як не підготовка до війни? Розквітла в економічному плані Німеччина, звісно. Але це не дало їй перемоги, зрештою, і Німеччина фашистська була переможена. Повернімося до нацизму. Якщо говорити про стосунки Росії, вона себе вважала правонаступницею Радянського Союзу, чи як там сказати, і України. От є таке, доводилось мені чути, поняття нацизм асимілятивний. Тобто через культурну мовну експансію одна нація поглинала іншу. Наскільки агресивною була політика Росії стосовно України і які були успіхи в цьому? З вашого дозволу буквально кількома словами завершу те. Так. Здавалося, все прекрасно. Так. Німеччина з допомогою Радянського Союзу починає Другу світову війну. І те, що здавалось перевагою, виявилось величезною проблемою для всього світу і самого німецького народу. Тому що несправедлива війна обов'язково закінчиться поразкою агресора. Обов'язково. І німецький народ дуже дорого за це заплатив. І не випадково в самій Німеччині за згадку про нацизм, а тим більше пропаганду якихось ідей нацизму, винного чекають тривалі терміни ув'язнення. І підсумовуючи підсумки Другої світової війни і нацизму в Німеччині, Вінстон Черчилль в 46-му році казав, ну, принаймні, йому приписують ці слова, що послідовники фашистів і нацистів будуть прикриватися антифашизмом. І от, коли ми говоримо про теперішній рашизм, то обов'язково мусимо згадати оце народне, що непокаране зло обов'язково проростає ще більшим злом. На жаль, так сталося, ну, збіг обставин, реальні відносини були в світі тоді такими, що сталінізм не був покараний. Він вбрався в шати переможців, розширив свою імперію за рахунок держав Східної Європи, визнавши за ними певну частку суверенітету, так званий обмежений суверенітет. А потім стався крах, тому що те, що побудовано на крові, несправедливо, на насилі, порушенні прав, свобод людини, обов'язково рано чи пізно може загнати краху.
І з Радянським Союзом це сталося швидше, ніж вони сподівалися. Ми свідки цього. Так. І не випадково оці теперішні лідери ерефії, насамперед Путлер, головною трагедією ХХ століття, і неодноразово він це повторював, вважає не сталінський геноцид, не Голодомор, не понад 50 мільйонів загиблих в Другій світовій війні, він вважає найбільшою трагедією розпад Радянського Союзу. І звідси вже 20 з хвостиком років свого панування він з дня в день, з секунди на секунду, втовкмачував росіянам оцю ідею реваншу, що ми повинні стати з колін. Він ні разу не сказав, що ми жили добре в Радянському Союзі. Він казав, що ми були великі, або, як кажуть самі росіяни, нас же всі боялись. Тобто їм не потрібно жити добре. Їм не потрібно, щоб їх поважали. Їм потрібно, щоб їх боялися. І вирішили залякати Україну, що вони побачили в Україні. Використовують таку тезу, що вони захищають російськомовних громадян, чи що там вони вже хочуть, бо у них багато цілей ставилося. Що вони побачили таке, що, за їх словами, змусило проводити оцю операцію? Ну, скажімо так, що от якась патологічна ненависть до України сидить в них вже поколіннями. Ну, згадаємо хоч би ту фразу початку ХХ століття, і приписують то Вернадському, то Винниченку, то іншим діячам, але не суть тому, хто це сказав. Головне, що це абсолютно вірна фраза, що демократизм, в іншому варіанті лібералізм російських політиків закінчується на українському питанні. І якщо імперія – це відносно мирними методами, дуже відносно мирними методами, насаджувала свою лінію, вона не поділяла по етнічній належності, вона по вірі всіх стригла. І з українців ліпили тих малоросів. І їм здавалося, що трішечки, і всі вже перейдуть на їхні позиції. Не вийшло. Тоді прийшли в кінці 20-го року, захопивши Україну, більшовицькі війська. І тихою сапкою спочатку пробували насадити свою владу з традиційними методами, як для Центральної Росії. Де сила, де обіцянка. Нічого не виходить. Українці стають дибки, масовий селянський рух, особливо в нас на Поділлі. Тоді вони вдаються до дуже вдалого маневру. Показують, які вони людяні. Вони дають селянам землю, але не так, як обіцяли, а в оренду на 9 років. Вони проводять амністії. От всі, хто був підпільником, здався, все йому добре буде. Потім запроваджують в 23-24 році українізацію. От ви ж хотіли бути українцями, будьте ними. І все прекрасно. А хто не хоче, влаштуємо голод. У нас на Поділлі в 25-му році. Абсолютно штучно. Так, недолід був, але і хліб був. Як не в нас, то в сусідніх губерніях можна було допомогти. А навіщо? Потім 28-й рік. Дуже тяжко було з продуктами. А потім ми знаємо цей страшний 32-33, заполірували. Самий справжній геноцид. А що це ви не курите? Що це ви не хочете росіянами бути? А через голод вас пропустимо, і всі, хто виживуть, стануть покірні. Потім війна. А потім війна. А потім на міні-поля чорносвитників, яких навіть хлопців, яких не встигли навіть передягнути. Чим це не нацизм? Але так, нацисти були гуманніші. Кажуть, що Гудеріан писав в своїх щоденниках,
що якби він так воював, як радянські генерали, його б фюрер перестроєм розстріляв би. Перевершили росіяни навіть фашистів. Так от, а тепер 20 років тотальної пропаганди і ліплення з українців образу найстрашнішого ворога, що тут, бач, суцільні нацисти сидять, що всі, хто скаже російське слово, вже давно повішали на найближчому ліхтарі, що тут вже всі бояться, залякані, їх експлуатують. І треба перемогти їх. То треба денацифікувати. В розумінні, як пізніше в РІА Новості одні статті написали, ну, Україну позбавити українців. Ну, так. І прийшли денацифікувати країну, в якій президент єврей. То потім той їхній міністр цілий закордонних справ, на якого кажуть печальна лошадь, Лавров догорився до того, що євреї, виявляється, геноцид на себе влаштували. Бо Гітлера, бач, якийсь там він знайшов пильний, дуже, якісь єврейські коріння. Де він його знайшов, то хай на його совісті буде. Ну, їхня риторика змінюється, і ворогів вони дуже вдало знаходять. Весь світ ворожий для них, і одні вони ідуть у правильному напрямку. При тому дуже активно використовують символіку. І та символіка, вона якась така, знаєте, як хвороба якась заразна в Росії, оці букви Z і V. От хотілося б поговорити про цю символіку. І, власне, символіка перемоги, вона була і в нас, в Україні, перемоги у Другій світовій війні. І брали участь українці у тих страшних боях, багато загинуло, дуже багато загинуло, і перемагали фашистів всі, і українці, і всі народи, які виступили проти фашиста. Але Росія якби приватизовувала потихеньку ту перемогу, хоча в кожному місті, в кожному селі були пам'ятники переможцям. У нас у Хмельницькому є пам'ятник танкові, який сприймався на День перемоги, туди покладали квіти. І до нього було відповідне ставлення, як до символа війни. Ми маємо відео про цей пам'ятник, як до нього, що з ним зараз і як до нього ставляться зараз хмельничани. Этот танк изготовлен у нас на Украине. Изготовлен он на танковом заводе Харьковском, 183-й завод. Воевал он здесь, на Украине. Так про хмельницький пам'ятник танк Т-34 говорить його автор та ініціатор встановлення 99-річний Іван Бабак. Пригадує, після Другої світової війни панцерник віднайшли у річці Південний Буг, дістали звідти та встановили у тодішньому танковому училищі. Після зміни дислокації училища танк з часом зазнав руйнації. У 1965 році до Івана Бабака звернувся генерал з проханням прибрати залишки танку. Тоді ветеран Другої світової війни запропонував відремонтувати його і подарувати місту. Не розглядати ли нам танк-пам'ятник, соорудить там пам'ять в городі, а Велика Отечественна війна в городі нічого не напоминає. А ведь на території нашої області було саме, як одно із сильних танкових сражень. Встановили відремонтований танк у 1967 році. Спершу, каже екскурсовод та краєзнавець Ігор Байдак, він стояв поруч з колишнім будинком офіцерів у середмісті Хмельницького. Потім його перенесли на вулицю Кам'янецьку. Чи варто залишити пам'ятник в обласному центрі, Ігор Байдак каже. Той танк, він дійсно є такий незвичний. І для мене, як для екскурсовода, то такий екскурсійний об'єкт, він в мене якоїсь агресії, якоїсь комуністичної ностальгії за минулим не визиває. Він дійсно, ви знаєте, має особливості, туди втулили міцнішу гармонію.
формату, ніж вона була. Тобто на сьогодні він, направду, є один такий ніби конструктор, складений з інших. І для мене це цікавий туристичний об'єкт. Інша думка у хмельницького блогера Андрія Попика. Чоловік вважає, таких радянських пам'яток у місті треба позбуватись. Зараз у нас є дійсно національна війна українська, так, національно визвольна. І, власне, є, я думаю, дуже багато і технічних якихось об'єктів, які можуть бути вшановані на цьому місці, якщо там вважають тримати, власне, військову пам'ятку. Танк, який є пам'ятником в обласному центрі, виготовлений у Харкові, тому поки що про його демонтаж не йдеться, каже заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. За даними, танк, який знаходиться в нашому місці, він виготовлений на Харківському тракторному, власне, є українським, і тому наразі питання про його демонтаж не піднімається. Андрій Попик пропонує все ж пам'ятник танк демонтувати та використати як лот на аукціоні. Ось цей радянський танк краще взяти продати за аукціон, а хай якийсь там німець чи француз, чи хто там колекціонер, купить якийсь мажор собі, так? А за ці гроші купити військову техніку, яка там, ну, якісь там безпілотники, машини, які потрібні зараз на нашій війні. Я так вважаю, його достойне місце там, де він зараз покоїться. Там він должен жити, він вже танк наш. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пане Микола, ви як вважаєте? Ну, я вважаю, що коли ми переможемо, а це обов'язково ж буде, то варто все-таки повернутися до ідеї створення музею тоталітарних режимів і десь віднайти, кажуть, що десь він такий є пам'ятник Сталіну, можливо, знайдуть пам'ятник Леніну, один з багатьох, ще якихось диктаторів, і танк туди перемістити. І хай собі там буде. Хай, отак, як в Празі зробили. Там є страшний меморіал совєтським часам. Отакі фігури людей, і вони йдуть, зменшуються. І написано, які жертви Чехія понесла від совєтського режиму. Ну, і я думаю, в нас, якби отак написати, це і всі голодомори, і страчені, і ненарождені, і зґвалтовані цими освободителями. І це було б дуже сильно. На жаль, багато чого можна буде розказати про звірства, на жаль. Знаєте, на підпис під знімком у Маріупольській міській раді такий, там видно, як снаряд вцілив в середмісті, і буквально написано наступне: гіркий символізм цієї війни, російський снаряд поцілив у проспект Миру біля площі Свободи у Маріуполі. От дуже так ямко це сказано. У Хмельницькому та інших містах перейменовують вулиці, і у нас вже у нашому місті є вулиця Героїв Маріуполя. Це про перейменування, але у нашому місті є ініціатива створення нового. Це не музей, це така локація. Ініціатором цього є житель Хмельницького Павло Везденецький. Він підготував петицію, і про це наступне відео. Що ж він пропонує зробити? От зараз такий час, коли місто перейменувало більше 40 вулиць, провулків, і для того, щоб вшанувати пам'ять, так би мовити, наших героїв, я впевнений, що з мікрорайону Гречани багато хлопців і дівчат захищають Україну в складі Збройних сил, і от хочеться вшанувати наших героїв і місцевих, тому після громадських слухань я хотів би, щоб ми оцю ділянку назвали на честь, можливо, місцевих людей, хто служить в Збройних силах. Або ж, так само, на що я хочу наголосити, я створив петицію разом з друзями для того, щоб зараз, в цей воєнний час, ми призначили цю комунальну землю під створення комунального скверу, а після перемоги в Україні, в яку ми усі віримо, і я вірю, ми вже оцим механізмом громадських слухань ми визначимося з конкретною назвою. А такі ініціативи наскільки важливі? Ну, я думаю, що це важливо. Все, що допомагає мобілізувати людей хоч куди далі, здається, має право на існування. А тоді дійсно потім спільними зусиллями визначимо, що там має бути. І це вже те нове, що ми будемо створювати після перемоги, яка вже буде дуже скоро. Дякую вам, пане
Микола, за участь у нашій програмі. Ми спілкувалися, нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з доктором історичних наук, професором кафедри міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету Миколою Олійником. Говорили про те, що таке фашизм і нацизм, та про те, який внесок робить Україна в боротьбі із цим злом за підтримки, звісно, наших усіх демократичних сил всього світу. Ми йдемо до перемоги, вона неодмінно буде. Наша перемога над загарбником, перемога над рашизмом. На цьому наш час в етері завершується. Бережіть себе. Слава Україні!